Блін, але робити, блядь. Просто пізохати його на наші землі, блядь. І бодати його, блядь. Нас не треба захищати. Ми... А навіщо? А навіщо? Якщо у нас є такі захисники, як Віталік нас. І що це такі захисники, як Віталік, який дає наші душі? Артур, одень шапочку таку! Які готові віддати своє життя, блядь, за Україну, блядь. Затем, ну, какие-то, блядь, затем, ну, якісь, блядь, сівроби, блядь, люди, які готові віддати своє життя за якісь деньги. Є, у нас є такі от мужні пацани, блядь, які віддадуть своє життя, блядь, просто так, що я не прав, так? Скажи, будь ласка, що я не прав? Кума, зачем мені такі люди? Зачем нам такі люди з Європи, які готові прийти зустріти? Якщо у нас люди, які просто так ведуть своє життя до України. Тебе затроїло, немножко. Чого?